А можно без цунами? Друзья, как все с нами, все будут! Давайте ще раз і вкотре і знову подякуємо нашому новому барабанщику Стасу Бронішевському. Який органічно влився в наш хирлявий колектив. Стас, спасибі тобі, дякую, вручив. Стас Бронішевський, та. Пограємо далі. Ви як, не втомилися, ні? Зі класики сил, а? Ну, то і ми не втомились, і ми теж бадьорі радісні. Бадьорі радісні, останні два місяці, як я не побачив на сцені під кінець концерту.